Друзі, ми сьогодні зібралися з надзвичайно важливої нагоди. Я вчора був у Вінниці, в обласній державній адміністрації. Вони там, мабуть, чули про нашу діяльність волонтерську тут, але не спитали мене, як ви там, що ви там, може вам чимось допомогти. Але я зате був у газеті «33 канал» і розказав редактору газети Жучинському Анатолію Петровичу про нашу, про вашу діяльність в будинку дитячої творчості. Скільки сіток ви вже вив'язали на фронт і продовжуєте вив'язувати. Одна із сіток пішла в підрозділ, в якому воює син директорки цієї установи. Дві сітки, мені підказують, дві вже пішли. Тобто ми всі тут одного, як кажуть, почуття і корення патріотичного. Редактор, довго не думаючи, дістав із кишені своєї 300 гривнів і сказав: за заслуги перед вітчизною випишіть Василю Володимировичу Сергію Ільковичу Возняку, видатному волонтеру Ямполя і Ямпільського району, за оцю суму грошей підписку до кінця року газети «33 канал». І я тільки що це зробив. Ось вона, зараз покажу глядачам, щоб вони повірили. Ось квитанція, якщо бачите, ось квитанція. От, до кінця року це майже 300 гривнів, 280. 280. Отже, друзі, прошу аплодисменти. Я вручаю видатному волонтеру від редактора особисто за його особисті кошти виписку на 33 канал до кінця року. А тепер, що я подумав, грішний Василь Володимирович Кіска? Вони ж то двох працювали, не тільки Сергій Ількович, якому низький-низький уклін, він, звичайно, леву участку праці. Але вони ж то двох. Ніна Васильівна Шкурак, від душі і серця, це вже я, використавши 20 гривнів залишку від суми 300 гривнів редакторської, я додавив свої. І ми вам вручаємо зараз під аплодисменти виписку цієї ж самої газети, але, на жаль, на 3 місяці поки що. Я думаю, потім ми цю виписку продовжимо далі. Отже, шановні друзі, аплодисменти. Ми вам дуже дякуємо, вручаємо. Щастя, здоров'я, перемог. Ми захищаємо, бережімо, обороняємо Україну нашу рідну і надалі разом. Слава Україні! Дякую всім!